Привіт, друже. Дуже скоро Слав Романів. Сьогоднішній такий буде міні-кліп. Я знімаю пряму трансляцію саме з виступу хороших спікерів, з тих людей, які заслуговують як мінімум похвали, як максимум великої подяки. Вони дають багато цінного контенту, дають те, що люди можуть застосувати прямо сьогодні. Головне – подолати цей бар'єр. Я не хочу говорити зараз про суть маркетингу чи інших фішок, які зараз я прослуховую на цьому тренінгу, тому що тренінг присвячений саме маркетингу. Це я не буду обговорювати. Я скажу вам те, що я дивлюся на реакцію людей, коли спікер розповідає цілу інформацію, ту, яку можна застосувати, але люди вже десь її чули і не адаптовували в життя, вони все рівно стараються її відсіювати. Ну, чому вони відсіюються? Вже їхнє питання просто. Настільки переосмислити можна все в період якраз саме таких семінарів, таких тренінгів. А в процесі можна зробити лише спокою прийняття інформації. Треба спустити стакан, щоб запустити туди нову інформацію. Коли спостерігаю за більшістю як глядачів, так і тих людей, які просто приходять, потім йдуть, приходять, йдуть і не зважають на інформацію, не записують, ігнорують, бавляться, клікають по телефонах. Звісно, це активовує їх, напевно, в період деградації, я так думаю. Тому що, як би не було, я вже також чув багато інформації про це. Я розумію, що та інформація, вона навіть може повторюватись. Вона повторюється і буде постійно повторюватись, тому що ми десь вже це чули. Просто тепер від нас залежить, чи ми це реалізуємо, чи ні. Хочу цим відео донести, щоб любу інформацію, яку ти отримував, проаналізуй її, пропусти через себе. Спробуй її реалізувати. В один момент, коли ти реалізуєш цю ідею, ти будеш шокований, що вона може принести тобі той результат, який ти хочеш. Я, звісно, буду пробувати реалізовувати те, що мені там рекомендували. Є багато пунктів, які я вже реалізував, які не спрацювали, які спрацювали. Але якби не дізнався, чи вони працюють, чи ні, якби я не спробував. Тому хочу донести, щоб ти пробував завжди, ти реалізовував завжди ту ідею, яка приходить до тебе. Тому що ти чемпіон. На зв'язку.